Сьогодні свій 90-річний ювілей відзначає криворожанка Розалія Омеляненко. Вона має безпосереднє відношення до розвитку медичної галузі Кривого Рогу. 43 роки віддала лікувальній справі, 41 рік – на посаді головного лікаря 5-ї міської лікарні. Розалія Омеляненко – кавалер державних нагород, лауреат виставок досягнень. За вагомі заслуги в галузі охорони здоров'я, відданість професії та з нагоди ювілею Розалія Петрівна відзначена церковною нагородою – орденом преподобної Анастасії Київської та представлена до нагороди нагрудним знаком за заслуги перед містом першого ступеня. Не менш важливий подарунок для ювілярки у важливий день її життя – численні гості сьогодні в її оселі. Поздоровили шановну криворожанку представники міської, районної влади, ветеранської організації міста, рідні, друзі та колеги. Привітання Розалії Омеляненко передав і народний депутат України Андрій Гальченко. Я здесь прожила жизнь. Я люблю коллективы Кривого Рога. Я ценила и училась у наших руководителей. Я всегда была рядом с горняками. Я была как член ихнего коллектива. Ну, короче говоря, я вас всех люблю очень.